як влада України відмовилася від європейського вектору, а люди вголос заявили свій протест. Міні-майдани організувалися у більшості міст країни. На них мирно вимагали повернення на шлях євроінтеграції. Сподівалися, можновладці почують. І у Вільнюсі 29 листопада 2013-го асоціацію все ж підпишуть. Україна в ЄС! Україна в ЄС! У Вінниці на прагнення людей жити по-європейськи відреагували. Депутати 28 листопада на позачерговій сесії перейменували сквер біля центральної вежі на Європейську площу. А перед мерією, поряд із жовто-блакитним, вивісили прапори Євросоюзу. Більше того, надіслали телеграми в підтримку Єврокурсу президентам Єврокомісії Жозе Мануелю Барозу та Ради Євросоюзу Герману Ван Ромпею та тодішньому очільнику держави Януковичу. Ми вболіваємо за європейське майбутнє нашої держави і готові взяти на себе відповідальність за максимально ефективне впровадження вимог угоди про асоціацію у тій частині, яка відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування. Ми повинні були сказати про цю ситуацію. І ми, чесно кажучи, на той момент ми надіялися, що саме уряд і тодішній президент прислухаються до того, що хоче народ, що хочуть люди. Ми підтримали і заявили свою позицію, а з другого боку ми ще й отримали, будемо так казати, червону карточку від влади тодішньої, я маю на увазі Вінницька міська рада, щодо нашої такої, так би мовити, особливої думки. Втім, на саміті ЄС у Вільнюсі дива не сталося. Янукович не підписав угоду про асоціацію, а в ніч на 30 листопада влада країни перетнула точку неповернення. Разом і до кінця! І на головному майдані в Києві наступного дня сотні тисяч людей. З цього моменту він вже інший. На підтримку борців за майбутнє у Вінниці стала чи не рекордна кількість городян. 1 грудня вони вийшли на акцію громадської непокори «Пліч-опліч із владою Вінниці». Я бачу ці кадри. Чесно, я витримана людина, і ви знаєте. Але в моїй душі сльози. Я бачив, як вихватували дітей і били їх кійками. Я вважаю, і я зробив з цього приводу вчора заяву, що кожен, хто так робив, має понести за це покарання. Це було вираження якоїсь нашої точки зору і нашого протесту щодо свавілля силових органів в Києві. І це раз, і недопущення в майбутньому таких дій від влади по відношенню до мирних громадян. Надвечір 1 грудня у Києві «Беркут» знову іде у наступ та штурмує Майдан. Цього разу більшість побитих – журналісти. Відтепер, обурені жорстокістю, люди щодень не покидають майданів країни. Вся Україна і вся Вінниця вимагає відставку президента, і тому ми будемо стояти тут, поки наш президент не піде у відставку. Нам більше повезло, чим Києву, але ми бачимо, що відбувалося там. Ми розуміємо, як це нам дуже було страшно, це до болю було, чесно. Ми зараз тут, ми не боїмося, що нас покарають. Разом і до кінця! Разом і до кінця! А в мерії в цей час формується громадська рада Вінницького Євромайдану. До неї приєднуються журналісти, спортсмени, студенти та активні городяни. Всіх об'єднує спільна ідея – Вінниця – місто мирних людей. Моє завдання – зробити все залежне від себе, щоб забезпечити належні умови для того, щоб люди, незалежно ні від чого, ні від жодної приналежності, могли висловити вільно свою позицію. Щоб в місті Вінниці не було жодної каплі протистояння і крові.
За рішенням громадської ради, на тоді площі Театральній встановлюють сцену. Тут для всіх вільний мікрофон. Поряд розбивають намет. У ньому цілодобове тепло, гарячий чай, печиво і бутерброди. Щоб уникнути провокацій, на Майдані чергують депутати міської ради та ті чиновники, які добровільно взяли відпустку за свій рахунок і долучились до чергувань. Ведучим Вінницького Майдану стає місцевий активіст Дмитро Мира. Настав час, коли треба підняти себе, підняти своїх друзів, знайомих, вивести на Майдан і сказати своє слово. З перших днів Майдан був мирним і була така поставлена, як так мовити, ультиматум. Наш Майдан має бути мирний, без побиття, без крові, без нічого. І це неоднократно говорилося в мікрофон. І якщо появлялися такі випадки або такі люди, вони просто вилучалися з Майдану. В ті дні Майдан проходив поза політикою. Тут об'єднувалися активісти, що вирушали на підмогу до Києва. Тут в знак солідарності писали листи та послання борцям за свободу. Люди просто мріяли про щасливе майбутнє. І не лише своє, а для всієї країни. Мої мрії всі здійснюються. Тому я вірю, що ваші мрії, мрії кожної людини, котра сьогодні прийшла на цю акцію, котра долучиться до цієї акції, вони об'єднаються і Господь нас почує. Я була горда тим, що ми українці, що ми можемо об'єднуватися. Абсолютно різні люди, абсолютно незнайомі один одному. І я побачила тоді, що нас нічого не зламає і що в нас насправді велика сила. Минулої зими ніхто і не міг уявити, яким полум'ям розгориться іскорка прояву народної волі. Вся країна співала гімн, навіть і не підозрюючи, наскільки пророчим він стане. Першими і душу, і тіло за свободу України віддали білорус Михайло Жизневський та вірмен Сергій Нігоян. 22 січня – в День Соборності України. А далі – майже тиждень гарячої крові на лютневому снігу. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Пройшов рік, але імена тих, хто дав наказ вбивати людей за мрію про свободу і незалежність, країна так і не знає. Герої Небесної Сотні, десятки поранених та сотні скалічених. Такою виявилася її ціна. А тепер ще й війна на Сході. Українці почали писати новітню історію своєї держави з новими цінностями та героями. Слава Україні! Вічна пам'ять героям, загиблим у боях за свободу. Я думаю, що ми стали дорослішими, і ми більше стали, враховуючи ті всі криваві події, які були, ми більш стали і патріотичними, і не тільки в думках, а в своїх діях і в своїй позиції. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму».